побачення першокласників, і ви будете... Тільки знай, що душею ти завжди молода. Сьогодні в нас свято, 1 вересня, мати. Знов чекаємо учнів, дітей, затишний клас. Свято це незабутнє для маленьких діток, що, здається, учора ще йшли в дитсадок. А сьогодні уперше школа їх зустрічає. Перший годик невдовго для них пролунає. Привітаємо зараз 11 клас, бо цей день незабутній для кожного з вас. Урочисте свято з нагоди Дня знань першого дзвоника оголошую відкритим. Дорогі і любі діти, першокласники, випускники наступного року, шановні колеги, шановні батьки, запрошені гості. Я теж хвилююся, як ви, з року у рік. Мабуть, це такий день, без хвилювань він не може пройти. Для старшокласників це, мабуть, останні кроки, останній рік в стінах рідної школи. Першокласників цей день запам'ятається сьогодні і назавжди, на все життя. Хай у них сьогодні перелякані очі, але згодом вони виростуть і стануть такими же, як напроти вас стоять гарні хлопці і не менш гарні, красиві дівчата. Бувайте, в країну знання від крок за кроком старанно все вивчайте. Від знань ключі ці символічні, я хочу вам вручити. Вони чарівні, вони величні, все допоможуть зрозуміти. А зараз королева входить і вручає ключі учням першого А класу і першого Б. Хай ці ключі будуть до вас аж до 11 класу. І нагадую, це ж свято. Ключі від знань! Чесні! Говорить про зелі і запросить нас до школи. Гарне свято, ще не знає.
звичайний вчитель, з ним легкі й найважчі кроки. Зараз, шановні учні, колеги, до вас хоче звернутися директор школи Левченко Павло Володимирович. Хоче сказати, вчитель знає, душа дитини, правду світу складити знати. Вам здоров'я і терпіння, хочемо всі побажати. Хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник, радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів. Останнє прилюдство, останнє бажання, якої жадають усі малюки, хай дзвоник лунає, його з нетерпінням чекають усі дітлахи. І так, зараз ми з вами почуємо перший дзвоник у цьому навчальному році. Дають його першокласники. Зустрічаємо навчальний рік. Хай не буде цей рік затьмарений негодою, як сьогодні. Хай не буде затьмарений цей рік поганими оцінками. Хай ви будете в цьому році тільки веселі і усміхнені, радісні. Хай же щастить вам, шановні першачки, а вам, 11-класники, ми бажаємо вдалих іспитів і здійснення всіх ваших мрій. На цьому наше свято закінчене. Я...